У масках та зі скринінгом на вході. Так стартує сесія Хуцької міської ради. Почали засідання зі звіту начальниці фінансового управління щодо виконання бюджету за перший квартал 2020 року. До міського бюджету за 3 місяці поточного року надійшло 65 мільйонів 582 тисячі 200, в тому числі податки і збори 41 мільйон 761 тисячі 900 і в сумі 23 мільйони 839 тисяч. Загальний фонд виконано на 101,6%. Приріст надходжень до бюджету склав 120% до відповідного періоду минулого року. Також у звіті йшлося про придбання ШВЛ-апаратів, проте до медзакладу вони ще не надійшли. Ситуацію пояснив міський голова. Сьогодні разом я мав зустріч з Василем Васильовичем Кузьмою. Нам обіцяли ці апарати ШВЛ, які ми мали по бюджету закупити, і один апарат за власні кошти, які хочу подарувати, так би мовити, туди, обіцяють на 15-17 травня, що вони будуть, так би мовити, забирати. Опісля було прийнято ряд рішень стосовно врегулювання земельних відносин та майна комунальної власності. Навколо цих питань в залі розгорталося чимало дискусій. Дуже багато людей стоїть на черзі. Чому 70 сотин не поділити по 7 сотин або по 10 і дати 10 або 7 особам, а не одній людині в одній руки? Будь ласка, дайте відповідь, за яким принципом відбиралися ці люди, оскільки, як бачачи, у кодах ідентифікаційних, ці коди належать людям, які віком 20 років. Всі заяви учасники АТО, 80%. Земельні ділянки не зазначені на ситуаційному плані, де у нас генеральним планом передбачена земля сільськогосподарська, не громадська забудова. Дані ділянки знаходяться під високовольтними лініями. Там йде 35-ка, це в районі об'їзної дороги, де у нас знаходиться Насамкінець засідання міські обранці затвердили надання матеріальної допомоги для потребуючих хустян.